привіт, з вами Трускавець Онлайн. Сьогодні у Трускавецькому палаці культури відбувається святкування Дня подяки. Трускавець традиційно відзначає це свято кожної осені в знак подяки Богові за цьогорічний врожай, за його щедрість та доброту. Незважаючи на те, що Трускавець цього року добряче засипало снігом, святкування ніхто не скасовував, у залі вже збирається чимало охочих прийняти участь в цьому дійстві. А в якості приємного бонусу всіх присутніх наприкінці свята розважатиме своїми піснями переможець «Голос України 5» Антон Копитін. Подякуємо Богу! Дякуйте Господу, добрий Богу, по нам.
всі присутні. Насправді сьогодні це буде пам'ятатися цей день врожаїв, день подяки Богу, як ніколи. Інші рази, напевно, ми забудемо, але сьогодні ми будемо пам'ятати. Я просто низько схиляюсь перед Всевишнім Богом, Отцем, Сином і Святим Духом, і також перед вами всіма, хто не побоявся цієї негоди, так би сказати. Хоча у Бога все прекрасно, сніг паде, це добро, це вода. Але також я знаю, як ламалися автомобілі, як буксували сьогодні. І просто дякую вам, церква, що ви не здалися. Що ви не здалися, не зламалися, але їхали, буксували, ламалися, ремонтувалися і йшли, щоб прославити Бога. І дякую вам всім, віряни, християни, чи просто люди, хто б ви не були, чи відпочиваєте, чи місцеві. Ми вам вдячні, що ви прийшли, тому що цей день у всіх храмах була молитва вранці за сиріт. Тому що це не тільки одна конфесія, це проблема цілої України. Ми також вранці молилися у храмі, в церкві за сиріт всієї України. Вітаю, друзі! Мені справді дуже приємно, що сьогодні ми маємо змогу зустрітися тут, в Прикарпатті, в чудовому дивному краї, де про якої складаються пісні, які є гостинним краєм. І навіть пісня каже, що приїжджайте до нас в Прикарпаття, тут завжди будуть раді вам. І знаєте, я кожного разу, коли приїжджаю в Прикарпаття, Закарпаття, у Карпати, я дуже щасливий, бо в мене таке відчуття, нібито я тут десь своє дитинство провів. Я не знаю, чому так, але це край, який дуже рідний до мого серця. І я буду намагатися подарувати те, що маю від Бога в своєму серці, в своєму голосі для вас. Бо я не можу не ділитися тим, що отримав просто так. Відповідь є. Дивись у очі, у щирі очі, побач надію, точна мить. Дивись у душу, у світлу душу, що буде завтра, вона кричить. Дивись у серце, відкрите серце, воно ще б'ється і ще живе, і вірить, буде знов життя нове. Ти знаєш, відповідь вже є, коли ти запитаєш себе, де життя нове.
Quando si rotola sola all'orizzonte avanti a me.